Вітаю! Я Богдана Лясківська і це мобільний репортер. Найексклюзивніші події Вінниці. Усе, що сталося у місті і ви хотіли цим поділитись. Ми показуємо. Сьогодні у випуску. Що спонукало вінничанина екстремально пересуватись містом? Екстравагантні фотосесії від вінницьких тигриць. Та покажемо вишукане життя дворових котів нашого міста. Той випадок, коли немає часу очікувати на громадський транспорт і не вистачає коштів на таксі. Тоді доводиться діяти по ситуації і намагатись зорієнтуватись. Та от тільки безкоштовний спосіб пересування не завжди може бути безпечним. Як мінімум, можна залишитись подертими колінами. Головне, аби не в гіпсі. Немає нікого, хто б не любив знижки. Ох, це приємне слово, яке означає, що можна буде придбати бажаний товар за меншою вартістю, аби трішки вберегти свій гаманець. Але як же прикро, коли ти зібрався за покупками і вже перед входом до магазину розумієш, що забув захисну маску. Доводиться лише сумно дивитись через вітрину. Красиво і комфортно жити не заборониш, особливо якщо живеш у найкомфортнішому місті України. І у ньому живуть найдобріші люди світу, які дбають про інших. М'якеньке ліжечко на свіжому повітрячку і різноманітність наїдків. Ось як живуть вуличні коти нашого міста. Такому кожен пухнастик би позаздрив. Прийшло тепло і кожна тигриця бажає знайти свого тигра, аби створити нову родину і збудувати своє гніздечко. А як же найкраще це зробити? Звісно, що опублікувавши спокусливі фото на сайтах знайомств, майстер-клас із звабливих світлин продемонструвала одна із жительок міста, можливо, на автомобілі свого потенційного коханого. Кожен вправі сам обирати для себе рамки дозволеності, та все ж радила б кілька разів подумати. У пошуках скарбів частина 20. Щотижня все більше та більше жителів міста виходить на вулицю і без лопати та без будь-яких допоміжних приладів в прямому сенсі риють землю. Ох, ну вже варто, здається, зробити загін полювання на шукачів незаконно закопаних скарбів. Хоча, здається, на один із таких загонів ці пірати вже натрапили. Кожному в житті потрібен наставник, який направляв би на правильний шлях і вчив, як вірно чинити у тій чи іншій ситуації. Ті, хто дивився мультик про черепашок-супергероїв, точно зрозуміють зараз, про що йде мова. Учитель Сплінтер прийшов вчити людство, як боротись із вірусом. Сонечко, заспівали пташечки, чи не привід, аби замріятись і думати про хороші речі, про романтику та прогулянки на свіжому повітрі. Але ж треба трішки і думати, де все ж таки можна поринати думками у інші реалії, а де варто залишатись на місці тут і зараз, і не втрачати пильність. Ситуація, коли набридли сірі будні і душа бажає справжньої казки, а не оце все. До того ж, погода сприяє казковій атмосфері, голубе небо та спів пташок. От тільки, як виявилось, усі бачать свою казку по-різному. Якщо більшість представниць жіночої статі уявляють себе у ролі принцеси, то ця дівчинка жадає бути ельфом. Міські
Українські принци мріють про те, аби їх називали чи не шварценеггерами. Всю зиму вони вдома не випускали із рук гир і старанно виконували всі вправи. Ну і зрозуміло, що вже терпець уривається похизувати своїми досягненнями. Як тільки на термометрі з'явився плюс, в одязі одразу стався мінус. Мінус одна куртка. Найсильніша сила – це сила гормонів, а особливо тестостерону. Змучились уже всі сидіти вдома і посилати один одному гнівні коментарі у соціальних мережах. Ні, щоб просто гарно проводити час на прогулянці. Це не цікаво. Набагато цікавіше перетворити клумбу посеред парку на ринг. А на таке видовище одразу і зібрались глядачі. Більше цікавого про наше місто ви можете переглянути на сайті телеканалу «Віта». Ну, а це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця Репортер» покажемо. Па-па!